Болгарский журналіст пише, що вчора Дмитро Шевченко след того віднесе законопроект на Болгарська рада. Болгарія рушує за заедном. Ви сте американські предателі. Ви не сте болгари. Ви сте предателі. Ви сте предателі. Обважте се срамувати цатові. Обважте се срамувати цатові. Ми сте болгарусі. Ні, бачим болгарські. Ні, сме тут. Ми сте болгарські. Україна. Ми сте се борим за мир. Ми сте за мир. Ви будете до війна. Ми сте за мир. Ви сте до війна. Болгарія за мир. Болгарія за мир. Болгарія за мир. Болгарите в Украине! Болгарите в Украине! Нама достава Курба! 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 Курба!